Ужгородський замок, 8 година вечора. Поволі сюди приходять люди. На вході зустрічають лицарі. Це буде Україна. Людей чимало, місця займають у замковому дворі. Вони чекають виставу «Король Лір». Очікую від вистави емоцій, самого позитивного настрою. Коли такі заходи проводяться, значить, то все буде добре, тому що культура завжди на рівні. Погасло світло, під оплески на імпровізованій сцені з'являються актори. Із запізненням на 1:30 на першу колію прибуває евакуаційний поїзд «Київ-Ужгород». А це репетиція перед виставою. Король Лір вживається у роль. Ще вчора він був вчителем англійської мови в Ірпіні. Там мав будинок, друзів, родину. Про сцену хіба мріяв. 24 лютого запам'ятає на все життя. Адже тоді від його колишнього дому не залишилося і сліду. От тихенько собі жив, дітям викладав, повністю знесло, вибило рами, вікна. Дуже там все розбито, згоріло рядом дома. І дуже така тяжка атмосфера і відчуття, що завтра може знову все бути. В Ужгороді живе у хостелі для переселенців. Тут активно волонтерив. Нині пан Олексій виконує головну роль. Він той самий король Лір. Перш ніж потрапити на велику сцену, довелося пройти кастинг. Відібрав і промучився з ним 3 місяці, щоб щось з мене зробити. В принципі, завжди хотів на сцену, хотів от грати, хотів от переживати щось. Це в мене було давно-давно, але не виходило. Ну зараз це якесь переключення, наповнення певного сенсу, тому що Бог дарує нам таланти, і, мабуть, він мені дав такий шанс. Його вірний товариш по виставі «Блазень». Тут був найбільший відбір. Роль отримала Світлана Тимофій з Луганщини. Її рідне місто нині в окупації. Вона колишня працівниця культури. В Ужгороді плела маскувальні сітки армійцям. А ще... Я цілий місяць працювала волонтеркою в кафе «Дельфін», де безкоштовно переселенцям давали їжу. І я там мила підлогу, хвора така, бо переїзди оці. Мою підлогу бачу, чоловік з дівчиною ціпляють афішу на кастинг, на виставу «Король Лір». Ну, я кажу, ну, я б така спробувала, але я думаю, я туди не пройду. Але він мені каже, а ти прийди і спробуй. У короля Ліра є ще 3 доньки. Її грають теж переселенки. Всі тут аматори. Ніхто раніше не був на сцені, та війна змінила все. Вони пройшли суворий відбір і стали акторами театру переселенців. Єдиний, хто з Ужгорода, то це режисер. Включай ці барабани. Приготувалися. Оп! Якщо брати декорації, нам декорації допомогли зробити, купити на це матеріали, приватний фонд, костюми, закупити тканини, виготовити їх, пошити. Це нам допомогла швейна фабрика. В'ячеслав – студент 4-го курсу Інституту культури і мистецтв. Через війну він так і не зміг захистити свою дипломну роботу. Нині втілюють його проект у життя разом. Справа така, що дуже багато людей, які потребують участі, хоч якась робота, хоч якась задіяність, щоб не тільки бути в новинах, щоб не тільки бути в своїх думках. А ми подумали, що це буде цікаво, бо люди дуже щиро і відверто можуть говорити от словами Вільяма Шекспіра. На плечах Олени із Бучі продюсерські завдання. Цілими днями жінка на телефоні. Алло? Так, вітаю. Все, на даний момент маємо все готовим. Актори на позиціях, костюми на місці, декорації привезли, все зібране. Так, дякую вам за роботу. Розповідає, цей театр дав їй змогу знову відчути життя. Нині актори-переселенці мають свої перші гастролі. Сьогодні у нас відбувається 3-я вистава. Життя вимагає пристосовуватись до цих умов, і тому, звичайно, ми вирішили так разом, що частину коштів ми обов'язково передаємо для ЗСУ, для підтримки наших військових. Для більшості з них ця волонтерська театральна робота стала новим подихом. Для Софії, наймолодшої акторки у виставі, орієнтиром на майбутнє. Взагалі, я закінчу 11 клас, планувала вступати в Київ. Але я познайомилася вперше з містом Ужгород, і потім
завдяки виставі, завдяки цьому всьому дійству познайомилась з багатьма людьми. Думаю, а чому б не вступати тут? А планую вступати на акторську майстерність. Поки гастролюють Закарпаттям, Ужгород, Хуст, Мукачево, своєю працею відволікаються від викликів життя, у яких опинилися. Дарують усмішки любителям мистецтва, збирають кошти для ЗСУ. Ось ці події засмутили нас, твердими бути вимагає час. Любов вимагає час. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини» з Ужгорода. З вірою у перемогу!